Сів за кермо під шафе та намагався дати хабаря патрульним. У центральному районі увагу поліцейських привернув водій «Лексуса», який не ввімкнув поворотник. Чоловік був на підпитку. Тому, аби уникнути покарання, маріуполець запропонував лейтенанту поліції $200. Порушника неодноразово попереджали про кримінальну відповідальність за дачу хабаря. Натомість той продовжував наполягати. Пару зрошу соток дам і все, розвалюється. Если жена подъедет, поедем порешаем, ну ладно, выпишешь 425 эти гривен. Патрульна поліція Донецької області нагадує всім мешканцям, що пропозиція неправомірної вигоди є кримінальним злочином, за що можна отримати штраф або строк.